ефірі новини. Вітаємо вас. В Олександрійському районі внаслідок ДТП автомобіль впав у річку. Загинула одна людина. Про це повідомила речник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. Подія сталася на дорозі Кропивницьке Олександрія у неділю о 6 ранку. Це річка Бешка. Водій автомобіля «Деонексія» не впорався з керуванням, там з'їхав сюди з мосту. З водойми автомобіль дістали рятувальники. Рятувальники 2-го державного пожежно-рятувального загону міста Олександрія за допомогою аварійно-рятувального обладнання вилучили автомобіль з водойми. Другий випадок ботулізму на Кіровоградщині підтвердився лабораторно. Нагадаю, 16 травня у Кіровоградській області зафіксували 2 підозри на ботулізм. Захворіли 2 чоловіків – один з Олександрівського району, інший – з Кропивницького. Обом по 22 роки. Чоловіки вживали консервований паштет та сало домашнього виробництва. Перший випадок ботулізму був підтверджений лабораторно на минулому тижні. Виділений ботулотоксин типу Б. І першому чоловіку з Олександрівського району вводилася протиботулістична сироватка. Сьогодні ми отримали також позитивний результат уже в другого чоловіка. Тобто 2 випадки ботулізму на сьогодні підтверджені в Кіровоградській області. Із хворими спілкувалася наша журналіст Ольга Склярук. Про те, в якому стані чоловіки прибули в лікарню і в якому знаходяться зараз, дивіться у наступному випуску новин. На Черкащині 200 військовослужбовців строкової служби зі всієї України склали присягу на вірність українському народові. Серед них військові з Кіровоградщини. Протягом місяця вони здобували необхідні знання в головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота. За декілька днів прикордонники відправляться охороняти державні рубежі. Наша колега з Черкащини Ольга Хорошко знає більше. Це родина Барабанчуків із села Вільшана Кіровоградської області. Сьогодні приїхали до Черкас, аби привітати сина Артема зі складанням присяги. Хороший син, як любих батьків, нормальний син. Добрий, да. Отзивчивий. Ми дуже пишаємося, це наша гордість. Гордимось, да, що наш син, це тим паче фамілія, ну я ж. Вітають Артема Барабанчука, також брат із дружиною та друзі. Ось такий мужик. Нормальний хлопчина, хай служить. І хай всі хлопці служать. Все буде нормально. Відтепер Артем Барабанчук служитиме в лавах Держприкордонслужби. Ваш друг захвачує. Зрозуміло. Розкажіть про плани на майбутнє. Думаю, в майбутньому підписати контракт. Приїхали підтримати сина і родина Тодурчуків зі Львова. Тато наш прикордонник, підполковник прикордонної служби. Як вам сказати, дитина з маличку гралася у військового в татових беретах, фуражках, погони на плечах. Тобто, і коли прийшов час служити, ну, у нас не було, не стояло питання не служити. Тобто, як знаєте, як в школу перший клас, 6 років все. Так само це, ну, що можу сказати? Пишаємося, гордимося, підтримуємо, звичайно, хвилюємося. Це як всі батьки. Ну, для мене це якийсь такий новий етап у моєму житті. Знаєте, я вже якось дорослішую і, надіюсь, прийду додому і буду вже мати якісь нові навики і новий досвід. 19-річний Єгор Наконечний приїхав до Черкас складати військову присягу з Херсону. Військова служба – це дуже знаменательна подія, яку повинен відслужити кожен із хлопців, тому що це якби його обов'язок – захищати територіальні межі України. Без цього, ну, нельзя ніяк. Мене батько служив в цій стихії, і я також вирішив піти по його стопах. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу. Другий рік поспіль Держприкордонслужба України призиває військовослужбовців на строкову службу. Вітаю вас зі складанням військової присяги. Вручаю вам символ прикордонника – зелений берет. Вони в цілому всі виявили бажання добровільно проходити службу. І ми забезпечили належні умови. Як я вже відзначав, що ми не використовуємо військовослужбовців строкової служби в зоні проведення терористичної операції. І також цей призов також не буде використовуватися. Ольга Хорошко, Тамас Горозія. Ніч музеїв у Кропивницькому. 5 музеїв обласного центру долучилися до щорічної міжнародної акції. Чим зацікавили та здивували відвідувачів у краєзнавчому та художньому музеях, бачив Олександр Сметанко.
Це обласний краєзнавчий музей. Тут для гостей влаштували акцію «Зіркова ніч». Не розділя цю країну, на схід і захід вороги. А це фотовиставка «Макросвіт» зоолога Віталія Гулая. На ній представлені фото комах у розмірі 90 на 120 сантиметрів. Дуже гарно, так дуже вражає, що в таких деталях описана кожна комаха. Та дуже цікаво та красиво виконано фотографії. Мене це дуже здивувало. У кожному з відділів краєзнавчого музею підготували свою програму. Мабуть, сьогодні відрізняємося від усіх краєзнавчих музеїв України, тому що, на превеликий жаль, музеї фінансуються дуже обмежено, і ті експозиції, які створені 20-30 років тому, вони є унікальні за змістом і тими предметами, які виставлені. Але те, як вони показані, на сьогодні вже виглядає дуже сумно або скучно, чесно кажучи. Тому шукаємо нові форми роботи. Одна з таких форм – проведення віртуальної екскурсії у 3D-форматі музеєм-заповідником Івана Карпенка-Карого. Це дійсно унікальний музей, тому що більше в світі такого музею немає. Не тільки в Україні, а взагалі в світі. Знаходиться він на хуторі Надія, тому я думаю, що, можливо, ніхто із вас там і не бував, так? От саме для того, щоб вас зацікавити і щоб ви ж все ж таки туди поїхали і побачили цей чудовий музей, ми презентуємо сьогодні цю екскурсію. Це відділ природи. Тут діти роблять сувеніри з природних матеріалів. Із горішків, із жолудів, із листочків. І працюватимемо з нашими дітками, з нашими малими відвідувачами. Приєднався до всеукраїнської акції обласний художній музей. Тут локацію облаштували на 4 поверхах. Перед входом у музей – виставка декоративних робіт та креативного дизайну. На 2-му поверсі знаходиться танцювальна локація. Ми були, нам дуже сподобалося. Так, це дійсно дуже такий захід дуже чудовий. Дуже чудовий, збирає велику кількість людей і різноманітних направлень. Зараз така ніч представляють всі свої проекти, свою діяльність, і вокальні студії, і танцювальні, і діти. На 3-му поверсі працює фотосалон «Відчуй себе іншою» та проводяться майстер-класи з художнього тату та візажу. Мені дуже сподобався танцювальний колектив, який танцював на 2-му поверсі музею. Також мені дуже сподобалися малюнки Хною. І ще я приходила сюди минулого року, мені дуже сподобалися картини про козаків. 4-й поверх – місце для чоловічих розваг. Тут чоловіки та хлопці пробують себе в образі розвідника чи снайпера. На мені зараз снайперське вбрання і автомат. Акція «Ніч музеїв» тривала у Кропивницькому до 22-ї години. За підрахунками керівництва краєзнавчого та художнього музеїв, її учасниками стали біля 3 тисяч кропивничан та гостей міста. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем. Ви дивилися денний випуск новин. Ми підсумуємо сьогоднішній інформаційний день о 19:00, тож не пропустіть, аби бути в курсі найважливішого. Побачимось.